Хочу привітати сьогодні всіх з тим, що парламент підтримав пропозицію уряду України і ратифікував щойно угоду про виділення 900 мільйонів доларів на реконструкцію бортнічної станції аерації. Накінець-то це відбулось, тобто у нас є необхідні кошти, і зараз невідкладно необхідно розпочати процес реконструкції бортнічної станції і відповідного освоєння всіх коштів, які нам вдалося отримати від наших західних партнерів. Сподіваюсь, що парламент і далі буде голосувати за ті закони, які необхідні для країни. Не дивлячись на політичні перипетії, які природньо існують в кожному парламенті, в тому числі і в українському, основне завдання зараз всіх політичних сил – це підтримувати реформи і голосувати за ті закони, які необхідні для України і для українців. Ми з президентом країни спільно проведемо засідання Кабінету міністрів України, і на цьому засіданні ми хочемо підготувати і подати до парламента декілька проєктів законів. В першу чергу парламент повинен розглянути і підтримати ініціативу уряду і президента, і переконаний, що парламентська коаліція буде разом з нами, щодо підвищення всіх соціальних стандартів. Нагадаю, що уряд вийшов з пропозицією щодо підвищення з 1 вересня поточного року заробітних плат, пенсій, виплат, соціальних стандартів і мінімальної заробітної платні. Тому перше, це для країни необхідна підтримка реформістських законів уряду України. І тут парламент повинен бути єдиний в своєму прагненні підвищити соціальні стандарти, заробітні плати і пенсії, як це пропонує уряд України. Друге, до парламенту буде внесений пов'язаний закон з підвищенням соціальних стандартів. Це закон про списання боргів. Нагадаю, що завдяки переговорній групі уряду України, яку очолювала міністр фінансів України Наталія Яресько, нам вдалося списати 4 мільярди доларів боргів, які ми повинні були віддати, але нам не було чим їх віддавати. І не дивлячись на складні перемовини і протистояння в процесі перемовин, об'єктивно, що ніхто не хоче списувати борги, тому що кредитори об'єктивно хотіли отримувати все, нам вдалося списати 4 мільярди доларів США і перенести виплату кредитів на 4 роки. Тобто з 2015 до 2019 Україна не буде гасити тіло комерційного кредиту. І такий законопроект буде також внесений до парламенту. Третє – це внесення змін до кримінально-процесуального закону. На доручення уряду України протягом року вже більше ніж 1,5 мільярда доларів США арештованих грошових коштів і цінних паперів, які належали оточенню Віктора Януковича. Але чинний закон і судова система поки що не змогли провести процедуру конфіскації активів в розмірі 1,5 мільярда доларів США, які належали режиму Віктора Януковича. З цією метою уряд України розробив проєкт закону про запровадження особливого порядку спеціальної конфіскації і внесення змін до статті 100 кримінально-процесуального закону. Тому з цими трьома законопроектами ми будемо звертатись до парламента з тим, щоб невідкладно їх проголосувати і дати можливість далі в країні проводити реформи, підвищувати соціальні стандарти, списати борги і конфіскувати активи колишніх соратників режиму Віктора Януковича і відповідним чином дати можливість Україні поповнити і свої бюджетні резерви, і стабілізувати фінансову ситуацію в Україні.